Радий представити вам головного редактора телеканалу «Скіф», я так і хочеться сказати, телеканалу «Миколаїв», так, з міста Херсона. Ось так, друзі, Анатолій Морощук у нас гостяк. Доброго ранку, дякую, що ви з нами. Дякую, Вікторе. Я хочу сказати, що Миколаїв для мене також рідне місто. Я тут служив у Соляних, офіцером очолював взвод батальйону УБМ, це такі бойові машини піхоти. Тому що трохи Миколаїв знаю і люблю. Отож, умовився я не просто так. Так, це ж у повітрі вітає. Тому поговоримо спочатку, я пропоную, про телеканал «Скіфія», тому що реалізовується зараз чимало проєктів, як і в кожному місті, тому що реформи, вони всюди, і кожен відчуває їх на собі. На сьогоднішній день що реалізовуєте? Можливо, якісь є нові проєкти, про що б уже захотілося б зараз сказати з гордістю про те, що ви його вже реалізовуєте. Є такі проєкти, вони пов'язані з нашим життям. Є проєкти, які б не хотів робити. У нас проєкт «Герої не вмирають». Він зародився поза торік. І вже понад 50 програм, які розповіли про тих хлопців, які пішли на фронт і, на жаль, не повернулися. Взагалі таких хлопців наших більше 120. До чого хочу сказати, з Миколаєвом пов'язано також, що декілька з них воювали в миколаївських підрозділах. Це також для нас важливо. І треба сказати, що відгук, ясне відлуння цих передач, воно і у телеглядачів є, і є у кожного в серці. Важко їх робити. Наші дівчата приїздять після цих відряджень, їм потім повертатися до нашого розміреного чи нерозміреного життя дуже важко, але вони це роблять. Є зовсім інші передачі. Детонатор – це діти, а діти – це трохи детонатори. І воно тоді дуже весело, дуже жваво, і ми намагаємося, щоб ведучими були вже не тільки наші, молоді ведучі, а вже діти. І таких от дітей, десь 20 у нас вже є ведучих. Колись у нас була молодіжна студія «Перспектива», а це, я вважаю, суперперспектива, коли восьмилітні, а ми тільки так. У нас практично ніхто нам не підготує, тільки ми самі готуємо. Ми не тільки для себе готуємо, не лише для херсонського телебачення, а є і в Миколаєві наша людина, є і в Києві дуже багато, і за кордоном, скрізь нашого світу. Ось то, вижитниця телевізійних кадрів. Так, ми кузня така серйозна. Отже, дійсно, проєктів чимало. Хотілося б звернутися до того першого проєкту, про який ви сказали. Адже, дійсно, це та тема, яка торкається будь-якого серця. Зараз навіть не дивлячись кадрів із цієї передачі, ти розумієш, про що. Мурахи бігають шкірою, і зрозуміла річ, що це отримує відлуння і в вашому серці, тому що, знайомлячись із вашими збірочками, з вашою поезією, розумієш, що це наскрізна тема зараз. Буквально торік вийшла збірка «Книга живих», яку я написав, саме готуючи ці виходи в ефір, які по передачах наших. Ця збірка у Львові отримала другий приз на конкурсі поетичної поезії, патріотичної поезії імені Мандри Куйбіди. Була у нас також така патріотка. Такий простенький вірш цієї збірки. Печалі серце крають, та з нами Бог і час. Герої не вмирають, герої не вмирають, їм жити серед нас. Дивитися із раю, як їх ростуть сини. Герої не вмирають, їх зірка не згоряє у полум'ї війни. Вони до нас вертають у літо грозове. Герої не вмирають, героїв пам'ятають, допоки Україна нескорена живе. Таких віршів набралось 50, і у Львові я був, і, знаєте, окунувся в таку атмосферу саме патріотизму, любові до рідної батьківщини. Але не тільки Львів, не тільки західні наші кордони, області патріотичні, і Херсонщина, і Миколаївщина, багато наших людей воюють. І вже, на жаль, дехто відвоював на тому Східному фронті. Але, як би там не говорили, як би там не точилася інформаційна війна, але Миколаїв і Херсон, не дивлячись на те, що вони південні, за інформацією наших сусідньої держави, що вони не патріотичні, патріоти є. І їх дуже багато. Один із них зараз в нашій студії. Стосовно ще однієї збірочки, також хотілося б до неї звернутися. Це «15-й камінь». Я зараз покажу також нашим телеглядачам.
Тут зібрано прямо цілі цикли. Я це дивлюся, вибрані, що є вибрані. Інтимна і історіософська, і знову ж таки патріотична лірика. Чимало тем. Де черпаєте взагалі натхнення і як довго працювали над цією збірочкою? Ну, це можна сказати такий своєрідний підсумок творчості. Ця книжка об'єднує багато дійсно циклів, різні роки написані. Ну, що про них говорити, є багато такого, що стали переможцями конкурсу, там Крійчуковська премія минулого року, позаминулого, премія Миколи Куліша, ну, це таке, премії і конкурси, це важлива. Але це вже говорить ваша скромність. Важливі моменти, ні, ну, це важливі моменти там в житті письменника, а головне, от, коли з людьми говориш, читаєш і їм подобається, їм близько. Знаходить відгук їхніх серця. Безумовно. Я, може, прочитаю один вірш цієї книжки, який так називається «Будь-що будь». Ну, він такий, як прощальний, а час іде, і я розумію, телевізійний час особливо швидко впливає. Повз оповз проповзу, сумніви посуне, загрозу за грозу тумани відведуть, складати заповіт, довірю сурмам суму. І двері відчиню, а далі будь-що будь. І справи, і думки зависли у повітрі, повітру рознесло умить болотну муть. І хитрий дуга задумав ворожити, та я руки не дав, хай буде, будь-що будь. Всяк має свій совій, не всі його читали. Мабуть, мав бути слід в якомусь із століть. Та ангели не пси, і слід взяли шайтани, а може не вони. Хай буде, будь-що будь. Хтось зизом подивився, хтось подивився басом, хтось сам уже прийшов, ну а когось ведуть, хтось яблуко надгриз, не дотерпів до спасу. Що буде за гріхи? А буде, будь-що будь. Упасти в гаразд, як муха у сметану, не кожному щастить. Але не в тому суть. Іде святий Павло, запалює світанок. Я полечу до вас, а далі будь-що будь. Ось так, чудово. Ну, стилістичні фігури мене підкорили просто. Неймовірно. І це підтвердження того, що визнання знаходять вірші не лише у серцях ваших читачів, але й у професіоналів, які присуджують ту чи іншу премію. Вам дякую за те, що сьогодні були з нами. Дійсно, неймовірно. Хочеться тепер читати і перечитати. А я ще хочу вас запросити в театр Херсонський. Там от іде моя п'єса «Херсонські манси». Вона дуже весела. І якщо треба буде розрадитись, будь ласка, до нас в Херсон. Дякуємо вам за таке запрошення. Залюбки. Я нагадую ще раз, що сьогодні, дорогі глядачі, ми спілкувалися із головним редактором телеканалу «Скіф». Я вже не умовився. Місто Херсон. Анатолій Мароччак був у нас ось так. Дякую вам. Вам натхнення. Ну і, звичайно ж, частіше вибиратися до нас, а ми частіше будемо до вас. Запрошуйте, обов'язково. Дякую вам.